Без води від завтра у Дніпрі, Кам'янському та Верхньодніпровську відключать водопостачання. Таке повідомлення з'явилось на сайті КП «Аульський водовід». Причина – на підприємстві закінчився хлор. Реагент, який використовують для очищення питної перед її подачею до споживачів. Його поставки припинили ще 15 червня, коли зупинив роботу «Дніпроазот» – єдиний в Україні завод з виробництва рідкого хлору. Коли завод запрацює – невідомо. Питання вирішується на державному рівні.